На черговому засіданні виконкому було розглянуто 32 проекти рішень. Серед них був ряд тарифних питань стосовно теплопостачання у місті. Пропонується, згідно даного рішення, встановити тариф на теплову енергію для категорії населення з ПДВ 2940 гривень 2 копійки з такими складовими. Виробництво теплової енергії 2080 гривень 74 копійки, транспортування 807 гривень 88 копійок, постачання теплової енергії 56 гривень 40 копійок. Враховуючи зміни до закону про ПСО, то є на період 23-24 тариф для населення буде застосований, який діє до початку військового стану. Тобто для населення він буде становити 2300 гривень 21 копійка в цілому. Підвищення послуг за теплопостачання для населення не відбувається. Також затвердили проєкт рішення про проведення конкурсу з пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування. В цьому році в кінці не закінчуються договори з перевізниками. До моменту завершення існуючих договорів, там за 30 днів до завершення, потрібно, щоб були підписані нові договори з перевізниками. Начальник управління житлово-комунального господарства наголосив, що у договорі змінюються вимоги до перевізників. 4 додатки, проєкт договору, маршрути. Умовами передбачено обладнання GPS-трекерами, автоматична згода в разі запровадження АСО. Суми договору вже передбачаються фінансові санкції. У ході роботи засідання для двох будинків ОСББ затвердили розмір співфінансування капітальних робіт. Телеграф на 5, 50 на 50 розмір співфінансування 34 443 і захисників України 37. 50 на 50 розмір співфінансування 30. Будинок по вулиці Мічуріна 22А та 22Б, так званий Київський квартал, також претендував на капітальний ремонт покрівлі у розмірі майже 80 тисяч гривень за програмою підтримки ОСББ. Капітальний ремонт покрівлі – це оці будинки, які були розбудовані. У них гарантійні строки не були передбачені, криша над будинком повністю. Київський квартал? Київський квартал, так. Я проти. На капітальні роботи підрядник дає гарантію 10 років, так? Yes. Так. Виключити перший пункт ОСББ Мічуріна 22 здано з додатку. Капітальний ремонт покрівлі житлового багатоповерхового будинку за адресою Мічуріна 22А і 22Б в сумі 79 тисяч гривень. Будинки здані в експлуатацію 5 років тому назад, гарантійний термін експлуатації 10 років. Всі питання до підрядної організації, яка виконувала роботи і будувала ці будинки. Чому за кошти місцевого бюджету ми повинні фінансувати нові будинки, в яких не вийшов гарантійний термін експлуатації? 100%. Члени виконкому одноголосно підтримали пропозицію міського голови щодо виключення першого пункту стосовно цього будинку з додатку до рішення.